Слава Україні, слава силам оборони України. Вітання усім глядачам 24 каналу. Ці години поговоримо про те, як російські дрони порушили повітряний простір двох країн-членів НАТО, про те, як наші захисники вперше збили на величезній висоті російський безпілотник «Орлан», та про те, що відбувається на полі бою. Трохи згодом, і на початку я вас завжди прошу долучитися до актуальних зборів. Будь ласка, бачите QR-код, скануйте і переходьте до допомоги нашим захисникам та захисницям. Кожна ваша гривня важлива, ми це постійно повторюємо. І хочеться, щоб ви усвідомлювали, що це наразі дуже і дуже важливо. Мене звати Ольга Білан, і далі до головних оперативних новин. Країна-агресор Росія за минулу добу атакувала енергетичні об'єкти у Дніпропетровській, Донецькій, Запорізькій, Сумській, Харківській, Херсонській та Чернігівській областях. Про це повідомило Міністерство енергетики України сьогодні, у понеділок, 9 вересня. У Дніпропетровській та Харківській областях через обстріли були знеструмлення підстанцій та споживачів. На цей час живлення частково відновлено. Водночас у Донецькій області під час російського обстрілу знеструмлювалося кілька підстанцій, а також шахта. На момент інциденту у шахті залишались 74 працівники. Усіх виведено на поверхню. Йдеться у повідомленні Міненерго. Крім того, у Чернігівській області внаслідок обстрілу відключились повітряні лінії, знеструмлювались більше ніж 3 тисячі абонентів у 3 населених пунктах. Російські дрони порушили повітряний простір двох країн-членів НАТО, а саме Латвії та Румунії, після чого обидві країни надіслали початкові звіти про інцидент своїм союзникам по НАТО. А також було розпочато детальніше розслідування, пише The Telegraph. Відомо, що один з безпілотників залетів до Румунії в неділю під час нічної атаки на Україну, а інший впав на сході Латвії, і в Бухаресті вирішили відправити винищувачі F-16 для моніторингу неба та розіслати текстові повідомлення жителям двох східних регіонів. Міністр оборони Латвії Андреа Спруц зауважила наступне. Ця ситуація є підтвердженням того, що нам необхідно продовжувати розпочату роботу зі зміцнення східного кордону Латвії, в тому числі розвивати можливості протиповітряної оборони і засоби радіоелектронної боротьби, щоб обмежити діяльність БПЛА, безпілотних літальних апаратів різного призначення. Водночас на такий інцидент відреагував і президент країни Едгар Рінкевич. Він сказав наступне, цитую, «Ми перебуваємо в тісному контакті з нашими союзниками. Кількість таких інцидентів зростає на східному фланзі НАТО, і ми повинні реагувати на них колективно». Своєю чергою заступник генерального секретаря НАТО Мірча Джоане заявив, що жоден з випадків не був визнаний достатньо значним, аби викликати будь-яку колективну реакцію НАТО, серед якої положення про взаємну оборону передбачене статтею 5 статуту, яка означає, що напад на одного члена Альянсу є нападом на всіх. Він підкреслив, НАТО засуджує нічне вторгнення Росії у повітряний простір Румунії, хоча у нас немає інформації про навмисний напад Росії на членів Альянсу. Ці дії є безвідповідальними і потенційно небезпечними. Кінець цитати. Тим часом міністр закордонних справ Литви Габріеліс Ландсбергіс вважає, що бездіяльність союзників призвела до падіння російських безпілотників на території країн-членів НАТО. Про це він написав на своїй сторінці у соцмережі X. Інциденти, немислимі ще 3 роки тому, зараз розглядаються як рутина. Ніщо не повинно падати на Україну, чи Латвію, чи будь-де на території НАТО. Але це нова реальність, до якої призвела наша бездіяльність. За його словами, Литва буде підтримувати рішучу відповідь партнерів. Тим часом з'являється інформація, що російським безпілотником, який 8 вересня впав у Латвії, ймовірніше за все був Шахет. Він був начинений вибухівкою, про це повідомляє з посиланням на Рус-ТВ.нет. Як зазначається за словами командувача Національними збройними силами Латвії, дрон був деактивований. Наразі проводиться його ретельний аналіз. Також він заявив, що появу дрона в Латвії не можна розглядати як відкриту військову ескалацію проти країн. Метою дрона була не Латвія. Ну, в принципі, відмовки ми всі ці чули. І за словами міністра оборони Андріса Спруца, Латвія посилить протиповітряну оборону на східному кордоні у відповідь на російські дрони, які залетів в їх повітряний простір. Паралельно з цим у Литві готують національний план масової евакуації громадян. Він буде представлений вже у жовтні 2024 року. Про це повідомляє з посиланням на LRT. Під час прес-конференції
Міністр внутрішніх справ Агне Білотайте зазначила, що сам план буде готовий до початку жовтня. Вона зазначила, що у кожній територіальній одиниці є свій план евакуації, однак Білотайте наголосила, що країна повинна мати план евакуації національного масштабу, а також бути готовою до його реалізації у разі потреби. Вона також заявила, що через кібератаки безпека населення стала пріоритетним питанням. Сьогодні цивільний захист актуальний, як ніколи. Війна проти України триває, країни нашого регіону піддаються гібридним та дезінформаційним атакам, а диверсії – це наша нова реальність. Важливо зазначити, що ми перебуваємо на передовій позиції, тому сьогодні цивільний захист став пріоритетом у нашому порядку денному. Вона зауважила, що буде недостатнім зміцнювати цивільний захист лише на національному рівні. За її словами, уряд вирішив працювати разом з іншими країнами Балтії. Також Білотайте зазначила, що країни подаватимуть заявки на фінансування створення планів евакуації населення від Європейського Союзу. Так, це дуже дорого, але ми повинні обговорити можливості об'єднання наших зусиль і отримання відповідної підтримки від ЄС. Ми закликаємо провести оцінку ризиків на рівні Європейського Союзу, щоб краще розуміти загрози і забезпечити заходи цивільного захисту. Відомо, що ще у середині липня Сейм затвердив програму зміцнення та розвитку цивільної оборони. Вона була ініційована Міністерством внутрішніх справ. Її зміст включає створення нових укриттів, систему повіщення, спеціального мобільного додатку та фінансування в розмірі 285 мільйонів євро. А також у Литві наголосили, що будуть надалі підтримувати Україну в її боротьбі з російською агресією. І голова МВС Литви також заявила, що наразі уряд має адаптувати цивільний захист до гібридних та військових загроз. Вона сказала, нам необхідно перейти від цивільного захисту до цивільної оборони. Часи змінилися. Також на прес-конференції міністр внутрішніх справ Латвії повідомив, що наразі його країна працює над створенням безпечних укриттів у підземних будівлях. Заявив він наступне, що зараз у Латвії налічується близько 5 тисяч підземних будівель. Ми прагнемо, щоб до листопада ці будівлі були готові до використання як укриття. Зенітники 3-ї окремої танкової залізної бригади ЗСУ вперше збили на величезній висоті російський безпілотник «Орлан» в небесній дуелі та показали відео. Військові розповіли, що від цієї новини захоплює дух. Залізна бригада вперше збила висотний російський безпілотник в небесній дуелі. Це сталося 7 вересня над Харківщиною. Щойно засікли ворожі БПЛА «Орлан-10». У заданий район помчалася група «Ворон» зенітно-ракетно-артилерійського дивізіону. Йдеться, що у взаємодії з побратимами, прикордонниками танкісти визначили курс та висоту цілі. На місці один воїн підготував техніку до роботи, потім вступили в дію ще двоє членів екіпажу мисливців за розвідувальними крилами окупаційних військ. Давайте побачимо, як це було. Військові розповіли, що полювання було надскладним. По-перше, висота понад 3 кілометри. По-друге, «Орлан» постійно змінював напрям та висоту. У повідомленні йдеться, але завдяки майстерності та злагодженим діям групи «Ворон» безпілотник-розвідник наздогнали на висоті 3620 метрів і знищили. Щодо «Орлан-10», у бригаді нагадали, що «Орлан-10» – це вкрай небезпечний безпілотник. Він може пролетіти 600 кілометрів, піднятися на 5 кілометрів, а радіус його дії – 120 кілометрів. Дрон виявляє цілі та коригує вогонь, перехвачує радіоперемовини, блокує мобільний зв'язок, ламає сигнал GPS, складає боєприпаси з малої висоти тощо. Також 3-я штурмова бригада оприлюднила втрати російської армії за тиждень боїв на Харківщині. Цитую, за 7 днів у боях тут поклали ще 237 росіян 200-ми і 373 300-ми, йдеться в повідомленні. Крім того, протиповітряні сили бригади спіймали рідкісну ціль – високоточний ударний безпілотник КУБ БЛА. Також бійці знищили 2 дрони «Ланцет», 3 «Зала» та 1 «Суперкам». Ліквідували БМП-3 окупантів і вразили танк. Серед ворожої арти знешкоджено чергову МСТА-Б. Уразили 2 А-28 «Грім», МТ-12 «Рапіра»,
два міномети «Васильок», інші цілі – два підбитих і один знищений мотоцикл, на яких ворог роз'їжджав на передовій. Як повідомлялося раніше, 22 серпня стало відомо, що 3-я штурмова бригада почала наступ саме у Харківській області. І щодо українського удару по авіабазі Маринівка в Волгоградській області Росії, який був 22 серпня 2024 року, ця атака спричинила масштабні руйнування ключової інфраструктури та обладнання. Про це повідомляю з посиланням на Міністерство оборони Великобританії у соцмережі X. З'явилися ось такі знімки. За даними британської розвідки, результатом удару стало 4 зруйновані укриття для літаків, 3 пошкоджені укриття також для літаків, зруйнований такий оптичник антени, зруйновані допоміжні будівлі та зруйновані відкриті складські приміщення. Щодо удару по авіабазах, то нагадаю, в ніч на 22 серпня дрони атакували військовий аеродром Маринівка у Волгоградській області Росії. Супутники НАСА зафіксували 3 осередки займання на території авіабази. Згідно з відкритими даними, на цій авіабазі дислоковані фронтові літаки розвідники Су-24МР, 2-ї окремо розвідної авіаційної ескадрилі, конкретної військової частини 4-го командування ВПС та ППО, сформованого 1 січня 2014 року з авіаційної ескадрилі 697 до складу 7. Також там могли базуватися і винищувачі Су-34. Нагадаю, що і до цього, ще 16 серпня, українські дрони «Камікадзе» атакували російський аеродром «Саваслейка» у Нижегородській області Російської Федерації. І, як повідомляють джерела у військовій розвідці, в результаті тоді атаки було знищено літак «Міг-31К», два літаки «Іл-76» та пошкоджено близько 5 літаків, ймовірно, «Міг-31К» або «Міг-31І». Ми про це і не тільки поговоримо з наступним гостем, якого ми згодом долучимо до прямого ефіру, оскільки ми говоримо з вами про російську авіацію, я додам прогнози такі щодо того, що ми можемо отримати в контексті саме авіації. І французькі винищувачі «Міраж», про які говорили саме цим літом, про які трохи забули, трохи вони зникли з інформаційного простору, ці «Міражі» можуть прилетіти в нашу державу наступного року. Таким прогнозом поділився французький воєнний експерт Ксав'є Тительман. Він сказав про це під час інтерв'ю «Укрінформу», і, за його словами, активно йде вже підготовка як для технічного персоналу, так і для самих пілотів. Додав Тительман наступне, цитую, «Тож, можливо, вони прилетять, я так думаю, у першому кварталі 25-го року, але в будь-якому випадку ці літаки будуть розгорнуті в Україні», поділився аналітик. За його словами, невідомо, скільки саме літаків отримає українська сторона. «Міраж-2000» потенційно може мати ракети, які летять не так далеко, як із F-16, але ці два літаки можуть час від часу виконувати одну і ту саму місію. Експерт підкреслив, що ось ці французькі літаки в нашій країні зможуть доповнити F-16, які вже є на території нашої країни, у їхніх місіях із перехопленням. І саме от він сказав, аналітик, що наявність «Міраж» та F-16 разом може вивільнити їх для наступальних місій на лінії фронту для підтримки саме наземних військ. Єдине, що якщо мати 40-50 літаків, то стратегічного ефекту не буде. Він може з'явитися у першому кварталі 25-го року. Ось така думка від французького воєнного експерта і такий невеличкий прогноз, який він озвучив в інтерв'ю «Укрінформу». З нами на прямому зв'язку вже є Павло Нарожний, це засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт. Пане Павло, я вас щиро рада бачити і слава Україні! Доброго дня, героям слава! Пане Павле, почну саме з думки однієї, яка з'явилася від військового експерта Глена Гранта. Він зазначає, що у росіян ще є резерви для наступного штурму. Вони вичікують якийсь конкретний момент. На його думку, Росія нібито готується до нових атак, зокрема на Київ, використовуючи і резерви, і бронетехніку. Росіяни очікують на якийсь сприятливий момент для прориву. Їхня мета – це швидко просунутися до столиці, намагаючись при цьому уникнути зупинки бронетехніки. Ну, ось така візуалізація з'явилася. Звісно, ми не можемо тут нічого констатувати, ми ж лише посилаємося на думку конкретного експерта, конкретної людини. Наскільки реально взагалі на даний момент припускати, вважати, що Росія може використати свої резерви та техніку для атак на слабкі місця в обороні таким чином? І чи зберігається у росіян план наступу на Київ, враховуючи те, що зараз ми маємо Курську операцію, операцію на території Російської Федерації. І от ваша думка стосовно цього приводу?
Ну, на цій карті у нього слабким містом показана вся північ України. Ну, тобто це Сумська, Чернігівська область. Ну, показано так, що наступ буде відбуватися з боку Брянської області та Білорусі. Ну, це теоретично можна було, про це можна було казати, звісно, у 22-му році. Зараз сказати, що ворог тут здатен на цьому напрямку наступати, після того, як ну, у нас є такий Сергій Наєв, генерал, який там на півночі України, ну, приблизно рік займався тим, що будував інженерні укріплення, будував мінні поля. Там знаходяться доволі потужні підрозділи Збройних сил України. Ця місцина, вона відрізняється. Ну, це Полісся, да, тобто там невелика кількість доріг, там величезна кількість річок, болот і невеличка кількість, саме головне, доріг, по яким можна пройти. Мостів не так багато. Всі ці мости, ну я там особисто катався, їздив, на всіх мостах стоять позначки обережної міни, вони всі ці мости, вони заміновані. Ну тобто ворог, якщо піде по цій ділянці, в нього не буде такої легкої прогулянки, яка була в 22-му році. В 22-му році чому ворог так зайшов? Ну тому що це була задумка нашого військового керівництва. Задача була така туди їх запустити, для того, щоб вони там розтягнулись. Нагадаю, що ну, всім, хто не хоче хоча б трішки слідкував за подіями в 22-му році, що ворога тоді була величезна проблема на цій ділянці фронту. Вони розтягнулися вздовж дорог. Ці дороги постійно бомбили. Тоді ще могли працювати наші байрактари, ну тому що ворога не було розгорнута система ППО, вони авіацію використовували не так масовано, особливо винищувальну авіацію. Тому повторити цю ну, історію 22-го року наразі ну, абсолютно нереально. Пане Павле, зрозуміло, що порівнюючи з 22-м роком, як ви сказали, що зараз це фактично нереально, тому що і території заміновані, ті підступи до конкретних міст, населених пунктів, і стоїть певний захист, якого не було на початку 22-го року, на жаль, чомусь. Але це запитання вже, я думаю, буде розглядатися після закінчення війни. Пане Павле, щодо того, що Україна обрала Курську область Російської Федерації для наступу, бо вона виявилася найслабшим місцем в обороні окупаційної армії, про це розповів головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю CNN. Інформується, що загарбники планували використовувати цю територію як плацдарм для подальших дій, зокрема атаки на Сумську область. І так росіяни збиралися прорвати кордон за декілька днів після наступу на Харківському напрямку 10 травня цього року. Тобто, якщо підсумовувати усе вище сказане, згадане і спираючись на слова головнокомандувача Збройних сил України, то в першу чергу завдяки операції в Курській області все ж таки вдалося убезпечити Сумщину від наступу росіян сухопутного. Ну, саме так. Звісно, на той момент, коли починалася операція Курська, це десь початок серпня, ну так приблизно число 7-8, тоді на той момент дійсно угрупування здатного, яке б могло прорвати оборону України, на території Курської області не було. Але питання часу, коли б воно там з'явилося. Ну, чому так? Тому що ворог постійно проводить мобілізацію. Ця мобілізація, звісно, не має там темпів, яку дуже люблять писати наші ЗМІ, коли там пишуть там про півмільйона там мобілізацій і так далі. Це там 30-32 тисячі. Але все одно вони здатні накопичувати резерви. Вони змогли б накопичити і бронетехніку, вони могли б накопичити людей. Мова йде там про угрупування, про до 100 тисяч. Вони могли почати операцію дуже схожу на те, що відбувається під Харківщиною. Звісно, навіть якщо брати, як приклад, Харківської операції, коли вони там зайшли за 3 місяці змогли просунути аж на 5-7 кілометрів, успіху вона б не мала. Але все одно ці всі бойові дії, вони відбувалися на території України. Місто Суми, воно знаходиться приблизно в 30-32 кілометрах від державного кордону. Да, вони б там загрузили, коли б зайшли, але все одно місто Суми постійно бомбардували. До нього б могли б дістати ствольну артилерію. І тоді інфраструктура була ну, з великою ймовірністю знищена. Зараз бойові дії відбуваються на території Росії. Тут є такий, можу такий приклад привести яскравий, що є така організація, як НАСА, яка публікує карти пожеж. І зараз на території Курської області відбувається величезна кількість пожеж. Якби ці бої були б у нас, наша б інфраструктура горіла, наша б країна горіла. Звісно, давати прогнози, коли б це могло статися, в серпні, вересні чи жовтні, ну, важко. Але по факту, ну, можна сказати, з великою долею ймовірності, що це сталося б колись так.
Крім того, крім створення цієї буферної зони, це відтягнуло сили від Харківської операції. Якщо подивитися зведення Генерального штабу, то на добу, на вчорашню, коли було зведення, то в Вовчанській області, в Вовчанському районі, це було всього 3 боєзіткнення. Ну, тобто там інтенсивність бойових дій, вона дуже суттєво впала. Ці всі бойові дії зараз відбуваються на території Росії. Пане Павле, в продовженні теми Курської операції, останній міст через річку Сейм у Курській області зруйновано було авіабомбами. Повідомляв про це телеграм-канал «Бутусов Плюс» із посиланням на аеророзвідку підрозділу «Хорн Груп 116-ї окремої механізованої бригади». Які, на вашу думку, взагалі можуть бути варіанти у представників армії Російської Федерації, в окупаційної армії, які залишилися в Курській області по цей бік річки Сейм? Ну, не там, де вони перебувають в більшій кількості, а тут, де вони з боку, з нашої сторони. Так. У них варіантів насправді небагато. Вони можуть форсувати річку. І таких спроб уже було декілька, коли вони робили спробу побудувати понтонні мости. І інженерні підрозділи, які починали будувати, вони були знищені за допомогою української артилерії. Ну, з великою ймовірністю це були хаймарси, які знищували понтонні підрозділи, які починали будувати понтонні мости. Я думаю, що у них варіантів небагато. Нереально будувати, нереально штурмувати річку під артилерійськими обстрілами. Знищують нашу артилерію, вони не спроможні. Тому у них єдиний вихід наразі, ну, це робити спроби евакуації цього групування, там приблизно до 1000 особового складу, яке залишилось на території контрольованих, ну, на тому березі річки, які контролюються Збройними силами України. Вони ще не повністю, але скоро буде триватися, більш ніж впевнено. Я думаю, що мова, що саме так і буде відбуватися. Тобто вони на підручних плавзасобах, на човнах, на чому українська артилерія не буде розмінюватися, вони будуть робити спроби покинути цей плацдарм. В даному випадку, гадаю, що потрібно очікувати на поповнення обмінного фонду. Сподіваюся на це, що більшість окупантів все ж таки вдасться взяти в полон і потім на майбутнє обміняти наших українських захисників. Пане Павле, до того, що сталося вперше, за ці роки повномасштабного вторгнення ми дуже часто чуємо, що щось стається вперше саме з боку наших сил оборони в хорошому контексті. І Збройні сили України вперше збили дрон росіян на висоті понад 3600 метрів. От у Харків про це повідомляє. І йдеться про Орлан-10. Ми знаємо, що цей БПЛА грає ключову роль у розвідці, у коригуванні артилерії, артилерійського вогню, проведенні ударів. І 7 вересня в Харківській області його знищила група «Ворон» зенітного ракетно-артилерійського дивізіону. Наскільки, от, на вашу думку, взагалі важко на такій відстані збивати безпілотники? Ну, очевидно, ймовірно, точніше, що «Орлан», він намагається маневрувати, і на відстані 3600, ну, це практично нереально зробити, але, як бачимо, що вдалося. Ну, по-перше, давайте спочатку про FPV. FPV-дрон, в принципі, він може, ну, на яку висоту він може піднятися, я вам скидку не скажу, але управляти можна на відстані, ну, кілометрів до 15. Мова йде про те, що він злітає вгору, тут питання тільки стоїть, наскільки в нього потужні батареї, ну, тобто для того, щоб він міг забратися на таку висоту. Орлан з великою ймовірністю не чує цей дрон. Ну, тобто на Орлані стоять відеокамери, і ці відеокамери дивляться вниз. Ну, тобто, якщо FPV-дрон зайшов ззаду цього дрону, то Орлан його не побачить ніякими методами. На Орлані нема радару, на ньому нема засобів, ну, його він і не почує, навіть якби там стояли якісь засоби аудіальні. Тому, ну, з економічної точки зору, Орлан коштує, ну, так, по самим скромним підрахункам, $1050. На ньому стоїть доволі потужна система, гіростабілізована оптика з нічними камерами, з тепловізорами і так далі. Тобто тут мова йде про там 15 плюс тисяч доларів. Система зв'язку, яка теж коштує там від 10 тисяч доларів. Ну, тобто це доволі серйозна, доволі дорога система. FPV-дрон, яким його збивають, ну,
важко давати таку точну оцінку дати. Ну, я думаю, максимум, про яку цифру можна казати, про 500 тисяч доларів, від 500 до 1000 доларів. Ну, тобто, з економічної точки зору, ну, раз в 50, в 100 вигідніше його збити. Ну, не кажучи вже про те, яку біду він може принести нашим підрозділі. Але він може коригувати артилерійський вогонь, за нього може прилетіти зала там з ланцетом, він може навести іскандер. Ну, тобто, тут дуже багато варіантів біди, яку він може зробити. Тому я більш ніж впевнений, що це так тактику відпрацюють і будуть робити це масово. Пане Павле, ми пам'ятаємо, що вперше в історії також було повідомлення, що Служба безпеки України вразила російський гелікоптер за допомогою FPV-дрона. Ми бачимо, що для наших сил оборони, для наших захисників немає нічого неможливого. Також до наступної новини, вона з'явилася на вихідних, я бачила, декілька днів тому, про те, що ЗСУ вперше так само застосували проти військових Російської Федерації літаючий автомат Калашникова. Про це сказав аналітик Більд, і ця інформація, знову ж таки, з'явилася не сьогодні, а декілька днів тому. Таку зброю поставили на озброєння нібито ЗСУ група українських інженерів Wild Hornets. Автомат АК-47 встановили ось на таку платформу з 4 гвинтами, підняли в повітря як літаючий безпілотник. І нібито у середині серпня такий комплекс вперше атакував позиції російських військових. Цікаво, на вашу думку, наскільки взагалі така зброя може бути ефективна? Тому що найскладніше, напевно, в такій розробці це стабілізувати АК-47, якщо ми про нього говоримо в даному випадку під час стрільби, щоб дрон не відхилявся через віддачу. Тому що якщо відбувається постріл, то дрон, він або вбік, або назад, він все ж таки буде великий або невеликий поштовх. Ну, я абсолютно з вами згоден. Всі, хто стріляли з автомата Калашникова, прекрасно пам'ятають, що це зброя не центрального бою. Ну, тобто, ви в нього цілитесь під мішень, під ціль, в яку ви цілитесь. Його зазвичай задирає вгору і вбік трішечки, вправо і вгору. 30 патронів, вибачаюсь, в магазині. Ну, тобто, це дуже мало. Ну, скільки він може зробити пострілів, ну, тобто, на відео видно, що він стріляє чергами. Ну, тобто, не одиночний вогонь він ведає чергами. Ну, тобто, 3-4-5 черг максимум, скільки він може зробити. Прицільність цього вогню, ну, в кращому випадку, перший постріл буде, ну, десь плюс-мінус близько до цілі. Ну, я на цьому відео не побачив жодної мішені. Я не побачив, по чому він стріляє. Людей, ну, тобто, просто вести якусь психологічну боротьбу, ну, тобто, щось літає, стріляє. Ну, можливо, дійсно, щось налякає солдат, вони не будуть висовуватися з своїх бліндажів, в яких вони знаходяться. Вони можуть просто лягти на дно окопа, ну, і його просто людину не побачиш, не поцілиш абсолютно. Сам дрон, він доволі великий, його буде видно, ці постріли буде видно, ну, тобто, його буде набагато легше збити. Тому мені ця розробка не здається якоюсь перспективною і дуже ефективною. Пане Павле, але все одно бачимо, що Сили оборони України завжди знаходять якісь методи, якісь варіанти для того, щоб покращити щось, так? І вдаються до якихось новинок, впевнені, що з кожним разом вони будуть ставати все ефективніше та ефективніше. До наступної інформації неприємної, яку ви чули, і наші глядачі 100%, що адміністрація президента США стривожена новинами в ЗМІ про те, що Іран не передав чи збирається передати Росії балістичні ракети для ударів по Україні. Про це «Голос Америки» повідомили у Білому домі. І Шон Савет, речник Ради нацбезпеки, сказав, що будь-яка передача балістичних ракет Росії означатиме значну ескалацію підтримки Ірану війни проти України. Савет зазначив, що США та партнери з G7 і НАТО чітко заявили, що готові організувати значні наслідки у разі передачі Іраном ракет Російської Федерації. Цікаво, про які, пане Павле, наслідки тут може йтися, мається на увазі надії, тому що коли Іран передавав дрони камікадзе Шахет, якоїсь потужної реакції, як люблять казати наші союзники, рішучої реакції її не було. Можливо, якісь були санкції, проте вони не виявилися ефективними, тому що дрони камікадзе Шахет продовжують тероризувати Україну в великій кількості. В даному випадку, що з іранськими ракетами?
Ну, скажімо так, я дуже скептично ставлюсь до того, що буде якась військова реакція. Ну, тобто, що там умовний бомбардувальник США почне бомбити Іран. Чи, скажімо, військовий контингент США чи якоїсь іншої країни буде воювати на території Ірану. Тобто, мова йде виключно про економічні санкції. Які саме? Ну, я тут глибоко не є спеціалістом в темі іранської економіки, не знаю, які саме шляхи, що може бути перекрито. Ну, наскільки я знаю, нафта перекрита вже дуже давно. Газ не спеціаліст, не можу прокоментувати. Тому я думаю, що мова йде виключно про економічний тиск на Іран. Пане Павло, також про ракети ядерні, які могли застосувати Збройні сили Російської Федерації, Російська Федерація, як така, восени. Ми з вами на початку ефіру згадували 22-й рік, і тут так само згадаємо про те, що восени 22-го року існував ймовірно, реальний ризик того, що Росія застосує тактичну ядерну зброю. Про це заявив голова ЦРУ Вільям Бернс. І, за його словами, тоді він поїхав на зустріч з головою служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Нарішкіним, щоб дуже чітко пояснити, якими будуть взагалі наслідки такої ескалації. Як гадаєте, ця риторика, швидше за все, тоді і, та й, в принципі, зараз була частиною стандартної інформаційної операції, спрямованої на стримування і західної зброї, західної допомоги Україні у сфері безпеки, ніж показником російської готовності застосувати ядерну зброю? Та наскільки висока зараз ймовірність того, що Путін може вдатися до такого кроку, до такої ескалації? Ну, давайте спочатку розберемося, що таке тактична ядерна зброя. Вона є в різних форматах, вона є від артилерійського пострілу до ракети, яка несе невеличкий заряд. Цей невеличкий заряд, він спроможен знищити абсолютно все дуже потужним вибухом в радіусі приблизно 2-5 кілометрів. Якщо з військової точки зору, якщо це буде військова ціль, скажімо, якийсь військовий склад, наприклад, або якесь військове виробництво, яке знаходиться не в межах міста, хоча я не можу вигадати такого виробництва, щоб знаходилось десь посеред чистого полю, це абсолютно нереально, вони всі знаходяться десь поблизу якісь або в місті, або поблизу міста, то це в будь-якому випадку буде забруднення якогось густонаселеного міста України ядерними відходами. Якщо мова йде про удар, по військовим позиціям, тобто ми уявляємо собі, позиції під Покровськом, куди ворог наносить удар цієї тактичної ядерної зброї і знищує, ротний опорний пункт, на якому знаходиться там, 100-150 солдат України. Які будуть далі наслідки? Це значить, що на цей ротний опорний пункт, який собою являє такий великий кратер, в нього повинні зайти російські війська, закріпитися там і тримати там оборону, або там накопичувати війська, щоб йти далі на якийсь штурм на наступну лінію оборони України. Уявляють, що буде там серія таких ударів, це малоймовірно. В цей самий момент, коли буде нанесений такий удар, чи якщо буде нанесений такий удар по місту, чи по укріпленням Збройних сил України, всі союзники України, будемо від них очікувати просто величезної потужної реакції. Це буде серія санкцій. Це буде санкції формату відмовлення від російської нафти, відмовлення від російської газу. Те, що поставить на коліна Росію. Тому що використання ядерної зброї – це така величезна червона лінія, яку малює вже не Путін, а малюють геть інші лідери іншого формату. Нагадаю, що Сі, один з величезних союзників Путіна, це Китай, він багато разів підкреслював, що немає ніякого виправдовування використання ядерної зброї. Тому я думаю, що у 22-му році це брязкання ядерної зброї, це було більше тиск на західні країни для того, щоб припинити чи зупинити, чи поставити на паузу поставки зброї України, ніж реальна загроза його використання. І зараз я більш ніж впевнений, що така загроза дуже низька. Нагадаю те, що Збройні сили України знаходяться в Курській області. Нагадаю те, що ми били ракетами, ми били дронами по російським аеродромам, по території Росії. Причому мова йде не про тимчасово окуповані території України. Вони самі навіть в своїй риторики, вони кажуть, що Україна б'є по Росії і мають на увазі саме Росію, а не тимчасово окуповані території, не Крим там і так далі. І ніякої реакції на поточний момент не було. Тому я думаю, що можливість використання тактичної ядерної зброї, вона десь близька до нуля. Пане Павло, хочеться сподіватися на це. Дякую вам за вашу думку. Дякую, що ви знайшли час поспілкуватися. Нагадаю, Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт, був
на прямому зв'язку. Далі про те, чи полетять колись українські ракети по Росії. Дочівелі зібрав факти про ракетну програму Києва. Я вам нагадаю про те, яку зброю ми маємо, яка зброя може все ж таки завдавати ударів по території країни-агресорки. Тому що ми поки чекаємо дозволу від Сполучених Штатів Америки, від інших європейських країн, дозволу на завдання ударів іноземним озброєнням, але поки що ми не бачимо ніяких зрушень в даному питанні, на жаль. Тому сподіваємося на власні сили на даний момент. Від першого дня повномасштабного вторгнення в Україну Росія покладалася на далекобійні ракети, як одну з багатьох своїх військових переваг, і Україна майже не мала подібної зброї, але, схоже, незабаром ситуація може змінитися, пише Deutsche Welle. Видання зазначає, що союзники передали Україні обмежену кількість крилатих і балістичних ракет, але вони мають невелику дальність польоту, а партнери ще й забороняють застосовувати ці ракети по території Росії. І щоб змінити ситуацію, Україна працює над реалізацією власної ракетної програми. Щодо реактивного дрону «Камікадзе Поляниця», згадаємо, що на День Незалежності президент Володимир Зеленський повідомляв, що Україна вперше успішно застосувала нову зброю, так званий ракетодрон «Поляниця». І, як розповів Deutsche Welle колишній міністр, є частина комплектуючих з-за кордону, але дизайн і повне виробництво в Україні. Розповів про це колишній міністр стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишин. Як повідомляє український урядовий сайт United24, який опублікував відео безпілотника «Поляниця», українські фахівці розробляли цю зброю близько півтора року. І «Поляниця» оснащена турбореактивним двигуном і, отже, має значно вищу швидкість, ніж дрони з двигунами внутрішнього загоряння. Він також оснащений кількома системами наведення. Головними цілями бойових безпілотників «Поляниця», ймовірно, стануть близько 20 російських військових аеродромів, з яких Росія обстрілює Україну. Деякі з них знаходяться на відстані від 600 до 700 кілометрів від українського кордону. За даними United24, вартість безпілотника значно нижча, ніж у аналогічних ракет. Очікується подальше зниження ціни та розширення виробництва. Вся інша інформація залишається секретною. І директор української аналітичної групи Defense Express Сергій Згурець розповів Deutsche Welle, що через відсутність даних у відкритому доступі точно оцінити ефективність «Поляниці» неможливо. Наразі дальність – це єдиний параметр, який допомагає нам оцінити цю зброю. Однак найважливіше – не дальність, а вага боєголовки та точність влучення, наголосив він. Проте нам і не потрібно знати іншу інформацію щодо цієї зброї, яку ми зовсім скоро будемо застосовувати в більшій кількості, сподіваюся, по території країни-агресорки Росії. Далі до ракет морського та наземного базування «Нептун». Згорець розповів Deutsche Welle, що за останні роки Україна досягла певних успіхів у своїй ракетній програмі. Наприклад, серія протитанкової зброї типу «Стугна» та «Корсар» зараз у масовому виробництві. Або протикорабельна ракета Р-360 «Нептун». Це продукція київського конструкторського бюро «Луч» стоїть на озброєнні військ ще з 20-го року, а також береговий ракетний комплекс РК-360МС, призначений для виявлення та знищення кораблів противника різного класу, сказав він. Ракета «Нептун» має 150-кілограмову бойову частину і радіус дії до 300 кілометрів. І нагадаємо, що 13 квітня 2022 року відбулася одна з найвизначніших подій українсько-російської війни. Дві ракети «Нептун» потопили російський флагман «Москва». У 23-му році стало відомо, що українські розробники модифікували ракету морського базування «Нептун» у варіанти, здатні вражати як кораблі, так і наземні цілі. Представник Міноборони України повідомив американському новинно-аналітичному сайту The War Zone, що нова зброя має нову систему наведення, але запускається з тієї ж пускової установки, що і ракета морського базування. Чиновник зазначив, що модифікований «Нептун» має радіус дії близько 400 кілометрів і саме 350 кілограмів може нести боєголовки, що понад двічі більше, ніж у протикорабельної версії. Українські військові вже неодноразово використовували модифіковану ракету «Нептун». Що загалом нового в ракетній програмі? За даними ЗМІ, торік Україна також розгорнула ракети з РКС-200 для ударів у глиб Росії. Зараз ці ракети модифіковано, щоб вони також могли вражати наземні цілі. І Київ офіційно цього не підтвердив, але представник уряду повідомив BBC Україна, що така робота ведеться. У нинішніх обставинах ми повинні знайти вихід. Ми знайшли рішення з С-200, і воно, здається, працює добре поки що.
Країна також використовує модернізовані радянські безпілотники, розвідники Ту-141 «Стриж», і ці дрони мають турбодвигуни, можуть розвивати швидкість близько 1000 км/год. За даними СБУ, у 2023 році ці безпілотники пошкодили російські дальні бомбардувальники Ту-95 в Енгельсі. Посилаючись на секретність, Міноборони України відмовилося коментувати Deutsche Welle ракетну програму, однак відомо, що український ВПК розробляє власну балістичну ракету з 2006 року. Йдеться про ракету малої дальності «Сапсан», яка має діаметр фюзеляжу 0,9 метра і дальність польоту 500 кілометрів. Ракета відома під експортною назвою «Грім-2». І зазначається, що Україна виготовила для Саудівської Аравії «Грім-2» саме з радіусом дії 280 кілометрів. Спочатку війни розробку «Сапсана» публічно не коментували, хоча Росія неодноразово заявляла про збиття українських ракет «Грім-2». Україна безсумнівно здатна виробляти достатню кількість ракет для війни з Росією. Не можна недооцінювати українців щодо такої техніки. До війни вони безсумнівно входили до десятки найкращих космічних держав світу, тому що вони володіли досвідом у створенні космічних ракет тощо. Просто для ілюстрації улюблена ракета Ілона Маска, окрім його власної, це «Зеніт», зроблена саме в Україні, сказав Deutsche Welle Френк Левіч, британський військовий аналітик і колишній офіцер британської військової розвідки. Ключовий висновок з цієї статті, з аналізу ракетної програми України, те, що недооцінювати українців не варто. І віримо, що ось вся ця зброя, яка є в нас, можливо, ми про якусь не знаємо, буде набувати ширшого масового виробництва, серійного. І ми будемо здатні в майбутньому покладатися не тільки на своїх партнерів-союзників, але покладатися і на себе. Друзі, не прощаємося. За 20 хвилин знову зустрінемося у цій студії. Далі більше тем для обговорення.